Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему питальні слова і питальні займенники. І перед нами вправа з раундапа п'ятого. Друга вправа – це розділ Questions, здається. Посилання на книжку буде в описі відео, посилання на скріни також буде в описі відео, можна буде собі все це забрати. Наше завдання – вставити в пробіли ось щось із цього. Дуже багато, шалено багато слів. Чого тут тільки немає. Тут є і питальні займенники, то... Чий? Це теж питальний займенник. Далі, ось у нас питальний займенник. І ось, which. Все. Решта, все будуть питальні слова. Ну, в принципі, це ніяк не впливає на наші речення. Коли ми ставимо питання, остання річ, яка нас може хвилювати, це що ми використовуємо. Питальне слово чи питальний займенник. Це абсолютно все одно. Вони поводяться абсолютно однаково. Це тоді, коли в нас складні речення, це тоді, коли в нас будуть підрядні речення, особливо обставинні підрядні речення, ось там, де не пряма мова, ось там вилазить ця різниця. Наразі цієї різниці не буде видно. Отже, перше, щось там, does this book cost? Тут нам люб'язно написали відповіді. Тож, помилитись неможливо. Щось там коштує ця книжка. Відповідь – 10 фунтів. Ясно, що це буде how much. Тут, панове, саме how much, а не how many. Бо багато хто думає, що гроші, якщо тут відповідь 10, значить, це нібито можна це порахувати. Насправді, секрет весь у тому, що гроші порахувати неможливо. Вони не обчислювані. Це ідея, це поняття. А рахуємо ми не гроші. Ми рахуємо фунти стерлінгів, ми рахуємо євро. Це вже не суть, але питання, скільки це коштує, в нас буде саме how much, а не how many. Жодним чином не how many. Добре, йдемо далі. Друге. Щось там does your mother go to work? І відповідь at 8 a.m. Ваша мама йде на роботу. Коли? О 8 годині ранку. І тут у нас буде when. Це теж буде питальне слово. Чому when? Тому що відповідь о 8 годині. Коли? Далі третє. Щось там is your school. It's near my house. Судячи з усього, де твоя школа? Вона біля мого будинку. І тут буде where. Де? Далі четверте. Щось там do you go to the beach? І відповідь rarely. Ти ходиш на пляж? Рідко. Ага, значить, тут буде, як часто ти ходиш на пляж. І в нас буде складене питальне слово how often. Ми пам'ятаємо, що з how є найбільше комбінацій, найбільше питальних слів. Може бути і how much, і how many, how often, how rarely, how long, і ще там мільйон інших варіантів. Їдемо далі, п'яте. Щось там is this coat, it's Jack's. Чия це куртка? Це Джека. Або вона Джека. І ось тут у нас нарешті вирине питальний займенник. Whose? Чий? Далі шосте. Щось там is your bag? The big blue one. Судячи з усього, котра або яка є твоя сумка? Ну, багато сумок стоїть, а яка з них твоя? Оця велика синя. І тут буде which. Котра. Ідемо далі сьоме. Does it take to get to your school? Скільки займає часу, судячи з усього, дістатися до твоєї школи? Відповідь about 5 minutes. Біля 5 хвилин. Тобто, як довго мається на увазі? І тут знову буде питальне слово. How long? Чи можна тут поставити when? Відповідь 5 хвилин. Ми казали 8 година і казали when. Чому тут не можна сказати when? А тому, що тут мається на увазі про протяжність. Біля 5 хвилин. Що ми маємо на увазі? Відстань у часі, а не сам час. Тому в нас how long, а не when. Далі восьме речення. Щось там did you get for your birthday an MP3 player? Видимо, що ти отримав на свій день народження? Відповідь MP3 player. Тут у нас що? І це вже питальний займенник. Наступне дев'яте. Що-то там is that? Взагалі нічого не зрозуміло. Відповідь it's Peter. Ага, тобто хто це? Це Пітер. Тут буде who, і це теж питальний займенник. Далі десяте. Are you sad? Теж нічого не зрозуміло. Ти сумний? Because I miss my friends. Тому що я сумую за своїми друзями. Ага, тобто чому ти сумний?
Why are you sad? Далі 11. Did you start school in September? Коли ти почав вчитися в школі? У вересні. І тут у нас буде when. Тут могло би ще бути приміром how early або how late. Але в нас, здається, його немає в наших... А, є. What time? От іще what time може бути. І, до речі, what time могло бути в другому, як варіант. Можна і так, і так. І може бути тут. Ну, тут, напевно, все-таки when краще. Тому що тут місяць просто. В який час. У нас не вказано, в який час. Тому, скоріш за все, тут буде when. А от в другому можуть бути варіанти. Може бути what time, у якій годині, і може бути коли. Ну, в принципі, теж, коли відповідь 8 година ранку. Чому би і ні? Далі 12. Щось там country is bigger, Italy or Spain? Spain, of course. Котра країна є більшою? Італія чи Іспанія? Іспанія, звичайно. І тут ми маємо which, котра країна. Тут можна було ще what поставити. Це теж було би вірно. Але в нашому випадку краще which, тому що в нас є вибір із двох країн. Якби в нас не було такого вибору, а просто питали, з якої країни ти, приміром, приїхав? What country are you from? Ось таке питання. То тоді, звичайно, ми могли би ставити what. Але тут буде which. Котра. Тому що в нас вибір із альтернативою. Далі 13. Щось там. Color is a kiwi fruit. It's green. Якого кольору є ківі? Мається на увазі фрукт ківі, а не пташка. Зеленого. І тут у нас буде what color. Саме what, а не which. Чому? Тому що в нас, знову ж таки, немає альтернативного. У нас просто запитання, якого кольору, не більше того. Який, а не котрий. Далі 14. Щось там, tomatoes do you need? Ну, судячи з відповіді 6, я думаю, що тут буде скільки. І оскільки томати можна порахувати, то це буде how many. Зауважимо, що і в 14-му відповідь число, і в першому відповідь число. Але в першому ми кажемо how much, тому що тут могло би ще бути money, якщо дуже сильно хочеться, але ніхто його ніколи не ставить. І зауважимо, що у нас відповідь не просто 10, а 10 фунтів. У 14-му в нас просто стоїть число. Цього достатньо. Томати можна штуками виміряти, їм не потрібні одиниці вимірювання. Ну, тому відповідь як число ще нічого не означає. Треба дивитися, про що йдеться. Це дуже важливо, бо інакше можна щось накрутити неправильно. Ось така вправа. Ну, досить все просто. Якщо, ну, знати, які слова існують в природі. Якщо читати речення уважно і головне читати відповіді на питання, дуже часто буває так, що питальні слова можуть мати альтернативи, можуть бути варіанти. Може бути what time, може бути when, може бути how late, тут цього немає, але воно є в природі. Може бути why, може бути what for, приміром, може бути for what reason, теж можна як варіант. А в питанні з who's можна схитрити і сказати, who does this coat belong to? Кому належить ця куртка? Ну, теж буде правильно. Да, воно буде дуже довге і якесь таке, ну, страшне. Але технічно це буде правильне питання і тут нічого не скажеш. Отже, посилання на скрін в описі відео, посилання на книжку раундап 5, якщо у вас досі тої книжки ще нема, то теж буде в описі відео. В принципі, тему займенники тут можна закривати, а хіба що ще залишилося в нас each other, one another. Це такі спеціальні фічні досить займенники. Ну, а так, на загал, вся тема займенників в нас вже є, що, звичайно, не може не тішити. Отже, дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.